Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Арт-простір». Та її ведучі Денис Бибков та Світлана Вовк. І сьогодні, друзі, до нашої студії завітав король Заходу. Що це за король? Давайте дізнаємось з візитівки. Вадим Улановський – реп і батл-реп-виконавець. Використовує два сценічні псевдоніми – Креско для музики і Капітан Смолет для батлів. Народився в місті Снігурівка Миколаївської області. Наразі проживає в Миколаєві і навчається в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Займається музикою з 12 років. За плечима один музикальний альбом і більше ніж 40 батлів. Переможець батлу «Король Заходу». Готує кліп і альбом під назвою «Молодий і зелений». Отже, Вадима, вітаємо. Привіт. Доброго дня. Як настрій, як справи? Все чудово, справи добре. Розкажи нам трошки про себе, про свою творчість і чому ти обрав такий жанр музики, як реп? Якщо чесно, я ніколи не замислювався, чому саме реп. Десь в років 12 мені захотілося зробити щось власне, написати свої власні пісні. І так склалося, що реп був на той момент найпростішим жанром музики, який я міг би опанувати. Тобто я не граю на жодних музичних інструментах. Все, що мені знадобилося, це звичайний мікрофон, інструментал, який можна спокійно знайти в інтернеті. І написати свій текст, тому я думаю, що мій вибір пав на реп, тому що я не міг грати на музичних інструментах, тому такі там жанри, як, наприклад, джаз або рок, для мене були недосяжні. Ну, тут питання, мабуть, в іншому. Не міг чи все ж таки не захотів заграти на якихось музичних інструментах? Насправді, я в дитинстві намагався, але розумів, що це не моє. За що брався? Гітара, баян? 100% гітара. І гітара, і барабани. Ну, десь майже, в принципі. Ну, тобто відчуття ритму – це було в тебе ще з дитинства. Так, але я розумів, що я, скоріш за все, не виконавець на музичних інструментах, я просто виконавець, тобто, можливо, співак, репер, щось таке. Але, по суті, текст для того, щоб зачитати пізніше вже реп, композицію, ну, це ж не просто потік свідомості. Його потрібно якось правильно у форму складати. А вже ж. Тобто спочатку я починав з того, що я перечитував тексти інших виконавців. Наприклад? Це були такі російські виконавці, як Баста, Гуф, але потім я почав писати власні тексти, і, звісно, на початку своєї творчості я не редагував тексти жодним чином, тобто, як я текст написав, так я його і виконав. Потім вже через декілька років я зрозумів, що тексти треба редагувати. А ти пишеш суто українською мовою, так? Починав я писати російською, це було приблизно, моя перша пісня, вона вийшла в 2010 році, десь роки 2-3 я виконував пісні російською мовою. Потім я спробував написати українською, мені сподобалося, і я до цього часу продовжую писати. Насправді україномовні репери в Україні, на жаль, це рідкість. На жаль, так, тому що дуже багато виконавців, вони орієнтуються на музичний ринок, і так склалося, що в країни-сусідки він значно більший, значно ширший, тому всі орієнтуються саме на російську мову виконання, але тим не менш, не знаю, чи це тенденції, чи щось інакше, але зараз я бачу, що декілька нових імен, декілька виконавців, вони вже пробують себе не в російській мові, а в українській мові. Навіть деякі знакові поп-артисти, R&B-артисти, те ж саме «Время і стекло» і так далі, вони все одно переходять на українську мову, хоча б декілька пісень. Поступово так, якраз останнім часом бачимо тенденцію, що більше українських саме виконавців, які співали, виконували свої композиції російською, англійською, починають все ж таки переходити на українську, і це не можна не відзначити. І ти сказав, що все ж таки так склалося, що у сусідів наших там, по суті, цей ринок, він більш розширений. Що не вистачає Україні? Я думаю, що тут важливим фактором є те, що все ж таки в країні-сусідці хіп-хоп почав розвиватися давніше,
ніж в Україні, але як би там не було, ми бачимо, що дуже багато виконавців, яскравих, крутих виконавців саме дає музичному ринку Україна. Тобто ми можемо відзначити, якщо нещодавно, та ж сама Альона, Аліна Паш, дуже яскраві виконавиці, виконують знову ж реп суто українською мовою, я думаю, що це дуже круто. Ця тенденція на українську мову дійсно подарувала і розкрила, можна сказати так, таланти багатьох людей, багатьох виконавців. А ти почав писати тексти українською з якого року, нагадай, будь ласка? Якщо не в мене перша пісня українською вийшла у 2012 році. Тобто, можна сказати, ти випередив цю тенденцію? Я думаю, так, тому що багато людей мені закидали, що певних подій після революції дуже багато людей відшукали таку тенденцію, що багато переходять на українську мову виконання, але це жодним чином не повпливало на мою творчість. Я починав виконувати свої пісні ще за цих подій. Ну, розумію, щоб краще зробити щось взагалі, не тільки твори, так потрібно все ж таки сприймати критику. Ми розуміємо, що ідеалів не існує, ну або як там жартують, що ідеали місце в музеї, так? Так. Скажи, кому ти показував свої твори? І хто був ось цим найважливішим критикантом, по суті? Якщо чесно, самі тексти я нікому не показував. І моя творчість на початку також вона була досить таки невідшліфованою, але з часом я познайомився з багатьма україномовними реп-виконавцями, і одним із таких є Дені Дельта, це виконавець з Нововолинська. Він є, так би мовити, першовідкривачем українського, україномовного саме репу в Україні, і він дуже скіловий, в нього багато досвіду, мені дуже подобається, як він пише, тому тільки йому я показував, можливо, свої якісь уривки. Як ти з ним познайомився? Познайомився з ним на реп-батлі, але це був реп-батл в інтернеті, і він якраз його судив. Тобто він слухав мої треки, і потім ми з ним списалися в інтернеті, і він подальшу мою творчість оцінював. І оцінює до цього часу. Ми почали з того, що ми назвали тебе королем Заходу, і це неспроста. Ми знаємо, що нещодавно ти виграв доволі престижний український реп-батл під назвою якраз «Король Заходу». Це був перший сезон. Так. Так, розкажи, будь ласка, трошки детальніше саме про цей захід і взагалі трошки за культуру батл-репу. Ну, розпочну, напевно, з самого заходу. Десь минулої осені я побачив у Фейсбуці рекламу, що проводиться реєстрація на перший україномовний реп-батл наживо. Я дуже багато мав сумнівів, оскільки в Україні до цього моменту якихось дійсно нічого крутих батлів не було, і дуже багато було скепсису, але тим не менш я подав заявку. Було 4 групи A, B, C, D, і так склалися мої життєві обставини, що я не зміг приїхати на відбірковий етап, але організатори мене зрозуміли і перенесли мене з однієї групи в іншу. Відбірковий етап я пройшов, далі був чвертьфінал, півфінал і фінал. Скільки взагалі це за часом тривало, коли це все розпочалося? Якщо реєстрація була з осені? Розпочалося це в жовтні і закінчилося минулого місяця. Тобто приблизно 9 місяців тривав... Шкільний рік. Ну, можна сказати і так, можна сказати і так. Але чому так довго? Тому що давалося на кожен етап приблизно місяць-півтора підготовки. Тобто все це, всі ці тексти завчаються заздалегідь і пишуться заздалегідь. Я ж кажу, шкільний рік ще й домашнє завдання так, у нас можна є. Можна сказати і так, що це було домашнім завданням. Це був перший україномовний батл? Це був перший україномовний батл наживо, офлайн.
Ось так. А кого б ти виділив із своїх конкурентів там? Виділив, я думаю, що найцікавішими батлами був півфінальний і фінальний, тобто вже кінцеві батли. З Туром і з Левим МС, так. Ну, насправді, ось я прослуховувала це все, і ось я зробила такий для себе висновок, ти можеш мене поправити, або навпаки, що все ж таки потрібно у реп-батлі бити людину по її найболючіших точках, і, по суті, коли ти якраз виконуєш, то ти маєш бути злим навіть. Інколи ця агресія може бути, так би мовити, награною. Умовною, скажімо. Умовною, так. Є навіть такі види реп-батлів, як компліментарний. Коли ти людину не поливаєш брудом, а навпаки робиш їй компліменти, і хто найкраще зробить. Ну, таке я у вас не почув. Такого на Королі Заходу не було. Так, але таке існує. І з приводу... Ну, там навіть була одна суточка. Так, так, тобто це дуже все умовно, деякі люди мають перед батлом реальний конфлікт поглядів або якесь протистояння. Деякі люди, наприклад, Король Заходу, це була турнірна таблиця, тобто ти можеш потрапити на будь-кого і можеш потрапити навіть на людину, яку ти бачиш вперше. Тобто агресія, вона інколи є реальною, а інколи... умовно. Розкажи за свій власний досвід. Щодо власного досвіду, агресії до жодного з учасників в мене не було, але тим не менш в мене з туром до півфіналу на Королі Заходу був вже батл у 2017 році на київському майданчику Репсокс. Це був, по суті, реванш, правильно? Це був, по суті, реванш. В перший раз я туру програв. Так склалася доля, що на Королі Заходу я взяв реванш і пройшов у фінал. Мене зачіпає ця фраза, ти її доволі часто сьогодні повторюєш. Так склалася доля. Чому? Я думаю, що якщо переглядаючи батл з туром, в моєму другому раунді я забув половину тексту. І за це люди в коментарях тобі нагоріхи. Я виступаю десь з 2012 року на сцені і на реп-батлах, і це вперше за 7 років, коли я забув реально текст. Мене не перебивали, жодних якихось факторів з залу не було, але, можливо, перехвилювався, тому що розумів, що, по-перше, це реванш, і, по-друге, це боротьба за вихід у фінал. Тобто, я думаю, що все ж таки так склалося доля, що добре, що я забув текст у другому раунді. Скільки раундів? Три. Я думаю, що в першому раунді я непогано почав, і в третьому раунді я непогано закінчив. Якби, я думаю, забув я текст або в першому, або в третьому, я думаю, що це дуже сильно повпливало на суддівське рішення. Так. Я з тобою згоден, що так склалася доля. Так. Як в тебе склалися стосунки з твоїми опонентами поза сценою? Насправді, деякі люди просто ігнорують спілкування після батлу, тому що, знову, як я і пояснював, інколи ти потрапляєш в турнірну сітку до невідомої людини. Тобто написати проти неї текст – це просто як обов'язок, який вимагає турнір. Інколи, якщо, наприклад, між реперами є дійсний конфлікт, інколи доходить до бійки, але більшість батлів закінчується потисканням рук. Ну, тобто, в принципі, я б це назвала такий музичний спорт, тому що у спорті завжди після двобою все ж таки вчать людей, що потрібно прийти і подякувати, навіть якщо ти прогнав. Так. Вадиме, давай трошки тепер пофілософствуємо. Ми знаємо, що реп можна умовно поділити на дві категорії. Це old school, тобто старички такі, так? Які з самого початку, ще з 90-х, а може навіть і раніше. І нова школа репу. Наскільки я розумію, ти відносиш себе, принаймні за звучанням, до нової школи репу. Так. Ну, я думаю, що різниця, вона... все ж таки полягає не скільки у звучанні, можливо, навіть у тих самих стилях, ті самі музичні інструменти і так далі, стиль виконання.
Тобто зараз можна побачити тенденцію, що багато реп-виконавців, вони навіть пробують себе у вокалі. Тобто вони розбавляють реп-читатив ще й вокалом. В олдскулі, якщо я не помиляюсь, такого замало. Також впливає, можливо, навіть сенс текстів. Тобто в олдскулі, в старій школі головним акцентом є сенс пісні, що ти хочеш донести якусь думку до людей. Тобто там обов'язково має бути якийсь такий соціальний, політичний, може навіть контекст. Так, а вже ж. Можливо, навіть конфлікт. Так, зараз ми бачимо, що в новій школі сенс відходить вже на задній план, і на перший план виходить, можливо, звучання, ритміка. Тобто зараз дуже багато виконавців орієнтуються, наприклад, на якісь літні хіти або на танцювальні мелодії, щоб треки потрапили в чарти і їх крутили в клубах, дискотеках, радіо. Що слухачі можуть знайти в твоїх треках? Я думаю, сенс, що... або все ж таки так, ну, потанцювати тільки я і не думати. Я намагаюся поєднати і сенс, і танцювальні ритми, оскільки я розумію, що як би там не було, тенденції вимагають писати більш сучасні, більш модерні пісні. Якщо хочеш бути на коні, як то кажуть. Так, але, звісно, я не виключаю того, що пісні мають бути з сенсом хоча б якимось, мінімальним. Окей, друзі, зараз я вам розкрию невеличку таємничку. Вадим підігнав для нас дуже великий ексклюзив, кліп, який ще, ну, він, наскільки я розумію, так, ніколи ще не викладався, ні на жодних платформах. Ніхто не бачив і ніхто не чув. Так. І у нас, друзі, є цей кліп. Розкажи спочатку трошки про нього, а потім у нас буде змога для наших слухачів його послухати, і наші глядачі його подивляться. Ми всі живемо в 21 столітті, ми розуміємо, що це вік технологій, вік ЗМІ і так далі. І я розумію, що якщо хочеш донести думку до більш широкого кола людей, то в музичному плані це допоможе зробити саме кліп. Тому що дуже багато виконавців викладають в мережу тільки треки, тільки пісні, але, на жаль, багато людей не чують їх, до загалу вони не доходять. Я думав, що кліп – це буде дуже круте промо для просування моєї творчості. І взимку я з оператором Марком Івковим відзняв кліп. І я думаю, що в найближчий місяць-два він побачить світ. Ну що ж, у вас буде змога побачити його трошки раніше. Кліп отримав назву «Полум'я», так? Так. Усе вірно. Ну, запалюйте. Будемо запалювати. Сухими з води в цьому світі виходять лише пернаті, багаті правлять світом та донести.
з тих, хто скаже, як так їм. Життя не цукор, фортуна сука, але мій камбек знов вводить ступор. Мій реп не принесе мені нічого, тому знов наливає воду ступу. Скільки бачив я перепон, то мені було все одно. Сьогодні впав, завтра злечу, після завтра знову на дно. Як що ж у тугу кіно, то я невідомий режисер, що візьме Оскар. Ті, хто вмикали ігнор, завтра по-любому стануть своєми в доску. Правда? Я не знаю, що чекає на мене тут. Я не знаю, що чекає на мене завтра. Але якщо я пам'ятаю свій маршрут, і всередині мене ще палає ватра. Я зроблю вам полум'я, я зроблю вам полум'я. Я зроблю вам полум'я, я зроблю вам полум'я. Я зроблю вам полум'я. Я не знаю, що чекає на мене тут. Я не знаю, що чекає на мене завтра. Але якщо я пам'ятаю свій маршрут, і всередині мене ще палає ватра. Я зроблю вам полум'я, я зроблю вам полум'я. Я зроблю вам полум'я, я зроблю вам полум'я. Я зроблю вам полум'я. Так, нам тут пообіцяли зробити полум'я. Ну що ж, шановні глядачі і слухачі, сподіваюся, що дійсно Вадим зробив вам полум'я. Вадиме, розкажи, будь ласка, про сенс цієї пісні, що ти намагався туди вкласти? Я думаю, що полум'я – це і є той новий матеріал, мої думки, які я хочу саме донести до широкого загалу. Тобто я зроблю вам полум'я, це якраз і знаменує входження моєї творчості в широкий загал. І якраз тут це поєднання, коли ти і співаєш, і читаєш, правильно? Це те, про що я казав. Ти бачиш, я зловила. Це один з признаків, скажімо так, нової школи, так? Так. Одна з ознак. Вадиме, розкажи про плани на подальші. Що ти будеш робити? Записувати альбом? До початку програми ти казав, що в тебе в планах випустити цілий альбом. Так. Якщо цілий альбом, то скільки композицій він має містити? Я думаю, що в ньому буде композицій 8-9. Зараз альбом готовий рівно наполовину. І я думаю, що протягом місяця-два він вже буде в мене готовий на руках. Тобто якраз цей кліп і є промо для мого альбому. Тому я думаю, що протягом 2 місяців світ побачить і кліп, і альбом. Можливо, зараз в мене вже є декілька пропозицій з приводу другого кліпу, але я поки що розмірковую, на який трек. Тобто, ось такі плани. Мені ось цікаво, до речі, про кліп. А хто ці всі люди, які були задіяні в кліпі? Це всі твої знайомі чи якось шукав? Безпосередньо мої друзі. Вони одразу погоди сказали, клас, так, супер, ми тебе підтримуємо. Так. Це найголовніше. Вадиме, розкажи, будь ласка, наскільки зараз складно записати альбом або зняти кліп? Насправді, зараз це можна зробити дуже легко. Не скажу, що я в репі дуже багато років, але коли я починав, це можна було зробити дуже важко. Це було дуже важко, оскільки не було ані студій, не було ані програм для комп'ютерів, мікрофони. Будь-де не продавалися, так? Так, все це було дуже дорого. Зараз відкрилося багато студій звукозапису. Зараз можна навіть, знову приклад, Альона Альона і її кліп Рибки знімався на айфон. Тобто зараз нам не просто за рекламу. Всі двері відкриті, так. Ну що ж, ну це таке ось, я не знаю, можливо, мотивація для когось буде. Вадиме, у нас так, є невеличке бліц-опитування для тебе, для того, щоб наші глядачі і слухачі трошки краще дізналися про тебе. Ну, ось так. Ну, коротше кажучи, потрібно відповідати якомога швидше і якомога коротше. Добре. Але все ж таки, якщо запитання потребує розгорнутої відповіді, то, як то кажуть, welcome. Тоді перше запитання. Окей. Чи є межа, за яку ти ніколи не перейдеш? Так. Чи якщо є мета, то всі методи дієві? Ні.
На що ти витратив свої перші зароблені гроші? Апаратура для звукозапису. На що витратив крайні зароблені гроші? Я не кажу останні. Відпочинок. Що найскладніше при створенні треку? Текст. Масові реп-батли в Миколаєві – це реальність? Так. Через скільки років? Можливо, в цьому році. Яка характерна риса в людині тебе може вибісити? Прискіпливість. Тобі така риса теж притаманна? Так. Капітан Смолет у романі Роберта Луї Стівенсона «Острів скарбів» допомагає вижити героям творів проти піратів. Чи допомагаєш ти комусь наскільки вижити, а можливо знайти себе? Важке питання. Ти ж не випадково та собі такий нікнейм думаю, обирав? Думаю, так. І знову ж таки, капітану Смолету з роману притаманна така характерна риса, як дисциплінованість. А ось капітана Смолета з Миколаєва є така риса? Думаю, так. Чого не вистачає сучасному українському репу? Нових імен. Чого не вистачає тобі, як виконавцю репу? Я не дуже задоволений своїм рівнем вокалу, тому я думаю, що треба підтягнути вокал. Ну, на цьому в мене все. Швидко, чесно, відверто. Вадиме, дякуємо за зустріч. Ми бажаємо тобі лише успіхів, бо дійсно я вважаю, що потрібно розвивати український, україномовний реп. Ось це, мабуть, буде ключовим успіхів у подальшій кар'єрі. Ну і на презентацію кліпу або ж альбому ми все ж таки чекаємо тебе на музичній програмі M-Time на українському радіо Миколаїв. Ну що ж, друзі, ми будемо прощатися з вами. Нагадаємо, що це була програма «Арт-простір». Для вас працювала Світлана Вовк та Денис Бобков. Будьте розумничками та мийте ручки з милом. Всім па-па!